Володю. Вова, де ти був, коли бабушка розв'язувала сустинки, последні 100 гривень і віддавала нам волонтерам, щоб ми везли в армію? Де ти, гнида, була, коли в мого сина ламали пальці, винімаючи автомат, а ти пив вино цікаво? Де ти був? Чого ти не біля народу України? Кого ти слухаєш? Ви тіло України обмазали гнидотою разною. Вовочка, прокинься, народ вас зітре з лиця оцієї оплаканої землі. Я проклинаю тебе і все кодло, яке кром тебе.